типа ж замінірована. Та фуфло. Дехто заходить у море, а діти навіть пірнають із пірсу. Втім, така ризикована поведінка не притаманна більшості відпочивальників. Відповідальні люди шукають альтернативи. Ну, тут басейна нет. Ну, душ достатньо. В морі пробували? Ні, не пробувала. Все-таки треба остерігатися і бути немножко бдительним і соблюдати все-таки немножко якісь міри безпечності. Ну, звісно, хочеться. Ну, достатньо шум прибою услышав і вже хорошо. Але вмовити людей зовсім не виходити на пляжі поки не вдається. Повідомлення про мінування не працюють. Відпочивальників менше, ніж у звичайний сезон, але вистачає. Минулого тижня міський голова Одеси повідомив, розглядають ідею встановити в морі сітки, які б затримували зірвані штормом міни на безпечній відстані від берега. Це нібито могло б створити безпечні ділянки пляжів. Проте у Держслужби з надзвичайних ситуацій стверджують, зараз це неможливо. Узбережжя Чорного моря – це є лінія оборони. І ніяких відкриттів пляжів не буде. Тобто, ну, жодні там сітки, жодні там нічого не буде. Вони просто не будуть відкриватися. Те ж саме стосується водойм взагалі і внутрішніх водойм. Це лимани, річки, озера. В цьому році немає водойм в Одеській області, де можна відпочивати. Найбезпечнішими водоймами все-таки, мабуть, є басейни на базах відпочинку. Проте відвідання пляжного клубу з басейном – відпочинок не з дешевих. Ну от мені з дітьми пойти, наприклад, взяти шезлонги, покушати з ними. Ну, где-то 1,5-2 тисячі гривень я за один присід повинна потратити. Ну, це ж не кожен день поїдеш. На орендованих пляжах з невеликими басейнами або ж взагалі без них ціни помірніші. На деяких встановили такі захисні сітки. Але не в воді, а на піску. Теоретично вони мають перекрити прохід до моря. Але на практиці це не перешкода. Втримати порушників майже неможливо. Ну, тяжело справлятися. Це менталітет. Да, з чоловічним безрозумством. Тяжело. Тобто проводимо і лікбези, і звертаємо увагу, що у нас безплатний душ, туалет, всі услуги. Ну, не реагують, на жаль. Порушників переконують і правоохоронці, які щодня виходять у рейди пляжами. Іноді, коли гості агресивно наполягають на можливості зайти у море, працівники пляжних клубів самі викликають поліцію. Але й це допомагає ненадовго. Коли стоїть представник, вони дивляться, де вони йдуть. Коли уходять представники, починають підривати. І дорослі люди підривають, не діти. Такі відчайдухи стають жертвами ворожих мін. Кілька діб тому двоє чоловіків, які плавали у морі за містом, підірвалися просто у воді. Один з них загинув, інший дістав контузію. Рятувальники закликають, якщо ви вже зайшли на пляж та побачили підозрілий предмет, не зволікайте. В першу чергу не підходити близько, тому що іноді навіть... Стоячи не дуже близько, але маючи мобільний телефон в руках, через якийсь телефонний дзвінок, і може здетонувати на цей вибухонебезпечний предмет, він може здетонувати. Тому в першу чергу треба відійти на безпечну відстань і тоді просто дуже швидко інформувати оперативні служби. Але безпечніше усвідомити цьогоріч від пляжного відпочинку на Одещині доведеться відмовитися. Не просто так закрили пляжі. На це є причини. На це є дуже важливі причини. Марія Тарасова, Михайло Данілов. Подробиці телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».